чолик. От, бачите? Любе, щоб мама її носила на руках. Олечка її покормила, тепер вона як маленька куколка у мене на руках. Підпригує, хватає мене за руки, за перчатки, візьме мене на руки. А може там нижче спустить і хай подивляться, як... Федя! Федя! Пупчик! І цей на руки хоче, да? Федя! От так, штани мені запачкують, а я в такому бундіруванні. Федя! На огороді якраз там мені треба інжир сьогодні вкрити. Ну, отака в мене кукла. Я кажу, в мене стільки роботи, а ти мене, мол, задержуєш. І що Ольга сказала? Що робота це... Робота – це твердий матеріал, він ніде не дінеться. А діти ростуть, все, а потім, що немає, час не уділив їм. Ну так, да, це ж наші діти, оці красавчики наші. Маленькі тим більше в них життя теж не така, як у нас, більша. У них життя коротка, так. Да. Якщо собачка проживе там 8-12, а якщо 15 років, то це дуже хороші умови були, що стільки прожити. Ось такий мій маленький медвіжонок з такими глазиками, бусинки. За ножки друг друга, да? Ось такі. Гріється, Валічка прикормила. Ситенькі. А, йди, муха мала. А, йди. Ой, йди. О, ну а так все, на руки, все, вже куртка, обмундирування у мене робоче. Ну так, да, не вистачає її за ноги. А все, бо вже була ж на руках. Так, да, а вона вже все, вона хоче на руки. На руці до мами хочеш, так? Да? Хороша моя дівчинка. Тікайте, нюхайте мені куклу мою маленьку. Ей, ти, чолька маленька. Чолька, йдемо, мама тебе запряче в тепле поміщення, ти покушала, ви всі покушали, Оля покормила. Отак, ходить вона за рукавиці, дергає, прих-прих, бач, речить до нього, не підходь. Це моя Лена, і я до неї на руки зараз піду. І отаку я її беру, опа, ой, отаку ковбаску, отаку пукасика. За задні лапки таку придержую, вона ось сидить. Видно? Так. Тако сидить, цілується зі мною. Все, все, такою її обмотуємо ручками, щоб було тепло. І отака кукла у мене сидить на руках. Дивиться звисока на них всіх дивиться і каже, ну що, да, я любіміця. Ух ти, моя хороша дівчинка. Як ти на днях сказала, що ті люди, які викинули її, вони викинули її спеціально для нас, як да, ти сказала? Так, да, що вони викинули для нас, що вони зробили таке добро. Вони не погані, вони хороші для нас. Так, да, от люди вибросили собаку, і одну, і другу, там, і п'яту, десяту. Ну, і вони вибросили, многі є, от я дивлюся, та же блогерів, на остановці знайшли там щіночка, теж глибокою осінню перед зимою. Тепер він їх живе в квартирі, на дивані, красивий, кушає з ними зі стола, ну так. Да. Ну це єдиниці такі, звісно, що да, получається, попадають в хороші руки, а більшість, звісно, такі остаються вуличними, то не викидайте, напишіть об'явлення, десь по соцсетям, подержіть трохи в себе, ну не викидайте, як просто ненужний матеріал, от пройшло 2 місяці і викинув, бо ніхто не захотів. Може, хтось пізніше буде, якщо вже так вийшло, то... Пристроїть, все одно старайтеся пристроїть. Вдома, бо думаєте, що якщо я от домашніх викину, їх швидше заберуть там коло магазину чи ще щось. Ні, їх так швидше не заберуть. З дому візьмуть, напишіть об'явлення там. Понятно, що зоозахисники, вони такі агресивні, накидаються. Вони теж, скажімо так, палка в одному кінці. Що накидаються, щоб не викидали. Да, щоб не викидали, нужні такі, скажімо так, структури, щоб це все діло припиняли. А другі бояться, тому що на них зоозахисники, як ті собаки, накинуться. Що да, ви не дали там сучку сірлі? Що зоозахисники стають ще хужими собаками, чим собаки. І накидуються на людей, в яких вийшло, що появились там щенята чи котенята. І все, люди думають, а ми їх викинемо, от ви пристраюєте. Да, і все. Щоб зоозахисники
на них не... Бо вони їх там і на Оліксі, везде і везде. Ну це в нас в Україні. І Оліксі, все остальне там їх починають причхвоста тим людям, що у вас там котенята чи що. Ну так вийшло. До Сережа до теж були котенятка. То пристроїв, а то і лишив. Пусти. А то і лишив. Да, так, два собі це... котика лишив, два пристроїв. А то пристроїв, да. І теж вже їм було більше 3 місяців, і він їх пристроїв. Та а так накинулися би і все, і людина б, ну що, ну взяв би і викинув би, допустим. До остановки вони б тинялися, і дощі, да, і все. Да. І... Тобто, треба грамотно робити, а не так, що в одну сторону... Тільки в одну сторону і все. Так що не викидайте, кого, якщо є, дайте людям, другі люди з радістю, як ми теж взяти, тому що ми осталися без щенка собак. З дому, да. Не улічно, з да. дому. З дому він все равно не породи з того такого метіса або просто такого тільки домашнього, щоб вдома привела сучка, да. А виходить так, що домашнє викинули і ми їх взяли. Очень умная, каже, и очень умная хрюшечка такая, да. Очень умная. Так що не викидайте, оставляйте, пристройте, десь другим людям теж треба, а ви теж дивіться за ними, бо і холод, і літом, да, а зимою холод, і мокротінь, і морози, і все, вони теж живі существа, живі душі, і ви колись були в образі і рослини, і цвіточка, і бабочки, і черв'ячка, і собачки, і кошечки, так що, і вони колись стануть людьми, їхні душі теж стануть людьми, і будуть теж людьми. Да. А це перевоплощення Хасана буде красивою жінкою. Вона дуже умна, предана і красива жінка, теж виброшенка. Ну вона, не будемо більше такого говорити, виброшенка, ми, це наші собачки, якими щенками вони прийшли до нас. І що таке? Тебе ж ніде не душа, чого ти? От. І це любіміця, красавіця. Ой, ми її витягували, звісно, тяжело, переживали сильно. Два рази, так, да, чуть не та саме, не умерла. Так що теж, хоч воно, щіночок лічили, всіх щенят, всіх собак. Бідненька теж переживала всього вона. Да, возможно, із-за цього в неї приостановився рост. Вона повинна бути більш крупніша, а в неї остановився рост, і вона отак зафіксувала середнім. Да. Ну все, моя куртка вже в неї спаде. Все, вже хана. Дівчата мої. Крашаліці мої, да. І хто теж не бійтесь брати. Там, кого там, ну, котиків, собачків, кого вибросили, теж не бійтесь брати, бо вони теж добрі. На руки хоче, вона на руки, да, хоче. Ну, Костя ще й постійно на руках носить. Костя мужчина, він тебе може піняти, вона вже по а я привички не можу, хоче. Хасана, ти крупніша, звісно, чолі тяжола, кілограм 10 добрих, а ти теж ще тяжелее. Да. Ну все. Ось такі у нас душечки, ось такі у нас красавиці, такі у наші куколки, діточки, такі наші любов, така наша красавиця. Не візьму Хасана. Ось такі, так що, ось такі у нас шавачки. Я думаю, Ольга сказала, хто почув, той почув. Да. Такі наші любимі красавиці. Може, де б ми знайшли отакого екземпляра животного? Тільки через дійства таких людей, які, ну, просто вибросили, можна сказати, якщо по сектантському, да, Бог дав. Бог дав, да. Да. Да, Бог ваші дає тільки руками. Через других людей, через слова других людей, і все приходить тільки через других людей, так що. Так що, як Бог нам дасть? Ми ж не можемо прийти там, вийти во дворі. Хоча можуть і во двор там кинути, і буде во дворі. Ні, ну як тоді теж ми вийшли, комбікорм отримуємо, тут машина уїхала, щенок остався. Так, да. І нам да. Бог дав. Тоже, да. Тоже. Так що, ну все. Все так, наші красотулечки. Вище її візьме. Вона просто от як душа чоловіка. Отак лапку на лапку, на руки. Не візьму, Хасана, ну ти хочеш на руки. Не візьму, Хасан, ти дуже тяжела. Не можна. Да. Мене хай поки там стереже гусей сидить. Да. Це хороша. Піде гуляти, а гуси без охрани. Чолька, ну йди. Ой. Ну так вже її занесеш тоді так в сарай. Ой, все. Все, підеш. Виключаємося, бо я вже не можу, вони мені вже мене долатають і допачкають.